можеш не хвилюватися. Ти сьогодні поїдеш по-любому. Спасибо. Я, наверное, вам столько хлопот доставляю. Нічого, нічого, це приємні хлопоти. А тобі що до неї? Треба приказати, що один її добрий знайомий від'їжджає. Якщо це для неї важливо, то нехай йде до млина. Там будуть проводи. Знайомий? Добре, йди, йди, я їй перекажу. А хто то був? Та то пацан від Штефка. Пропоную тобі 18%. Ага, ну що, куди підемо? В клуб? А що ми там не бачили біля того клубу? Давай, давай нікуди не підемо. Я тобі паркан зроблю. Дзюню, от до мене по-різному хлопці залицялися. Але ти найоригінальніший. Ну, ж ти мене сама просив. Так то ж було минулого року. Ксюнь, я хлопець зважений. Я повинен був обдумати цю пропозицію. Ксюнь! Ксюнь! Ви передали? Хлопчик передав. Странно. З великою скорботою в серці ми проводжаємо сьогодні просто путь мого дорогого племінника, який своєю незабутньою присутністю скрасив моє скромне життя у цій глибинці. Давайте швиденько, часто і гроші. Ми страшенно вдячні тобі за те, що ти ще раз змусив всіх нас пригадати, що таке воля. Ну, щоб ми не забували. До побачення. Ні, прощавай, Валер. Мені буде тебе не вистачати. Іноді. Ну, на Москву. На. Ноги трохи затекли. Так що вона навіть не прийшла проводити? Ні. Че. Може, з нею щось сталося? Що? Не знаю. Об'їлась зелених яблук і злягла з дизентерією. Або її, може, вкусила скажена лисиця? Або полізла на тополю, а хтось прибрав драбину. Або запхала банку згущенки в мікрохвильовку, а вона там вибухнула. Або полізла головою в квартирку і застрягла. Що? Я зараз. До вітру. Бабки? Слухай, що то було, а? На мене баби в селі полювання відкрили, а? А хто його знає? Ще щось брати будеш? Покажи. Це що? Тобі яка різниця? Та придумай щось сам. Вчора на угорському кордоні прийняли. Упаковка модна. Придатна до
2025-го. Береш? Давай. Ну нет. Я тебе не ботан на школьной дискотеке. Меня так просто не отшить. Мы поговорим, О, а ты зараз куди? До застави, не підкинеш, а? У моєго швагру сьогодні свято. Та ні. Маю одного клієнта до автовокзала підкинути. Сказали, ніде не зупинятися, щоб, не дай Боже, не передумав і не повернувся. Вперше в житті для рідного села щось корисне роблю. Аж не віриться. Ти був прав. Розворачивай глоблі. Я передумав. Ми возвращаємося! Доброго здоров'я. Ти уверен, що Валера здесь? А як же? Мене ж не кожен вечір викликають. Бо цей ваш москвич, він людям вже спокійно жити не дає. Петре, ти тут? Емені ще бути, да. Давай, вивозь цього буйного. За ним приїхали. Опа. Давай, сюди. Ну що, ваш клієнт? Это не он. Ты чё, не похож нифига. То ясна річ не похож. Ти б стільки випив, як він вчора. Значить так. Зараз поїдемо до мене в управління. Будемо розбиратися. Очна ставка, відбитки пальців. Звідки ви приїхали? Хто ви такі? Кого ви розшукуєте тут, а? Да ні, командир. Ошиблись, ну. Действительно, это он. Валера! Валер! Одичал! Просто не надо ехать в участок. Ну, точно он! Ну, устал малеха, сразу не узнали. Ты же россиянин! Ну, Валера! Ну, я покажу, что получите. Валер, да, распишитесь. Ну, всех не бывает. Здоровеньки булы! Давай. Держись, Валерик! Давай! Все, пока! Пока! Кума. 200 гривень. То ще таке діло, куме. У сусіди теж такий турець загуляв. Але цього, це безплатно. Можна зробити? Ні, ну ви ж не нагляді. За безплатно це ваша вже справа. Ти ж мені хоч кум. А то що? Сусід? Давай, пока. Пока, давай. Слава Україні. Не балуйтесь тут. Так значит, все, что между нами было, для тебя ничего не значит? Ну как же? Значит. Я вот ведерко яда наколотила. Сейчас выпью и... Ты даже не пришла меня проводить! А ты куда-то уезжал? А тебе что, не передали? Мальчик ничего не сказал? Дюня? А? Что? Ты в мене? Как ты вообще можешь ему верить? С ним я потом разберусь. А ты, если уезжал, почему не уехал? Я забыл чемодан. Mm. Я соскучился по тебе. Соскучился? За полдня? Да. Я поняла. Мальчик не сработал, девочка не пришла. А ты, наверное, так хотел посмотреть, как я буду бежать за тобой и умолять остаться. Нет. А зачем же тогда сообщал? Все вы врете. Хватит с меня, уходите оба! Ксюн. Пошли вон! Оба, я сказала! Я буду стоять здесь до тех пор, пока ты не выслушаешь меня. Слышишь, нет? Пусти! Нам нужно поговорить. Нам не о чем разговаривать. Ты предал меня. Неправда, ну неправда. Но я прошу тебя, послушай меня, я уже весь промок. Уходи, я не хочу тебя видеть. Уходи. Для тебя важен только ты сам.
А за что было у нас, это просто для тебя игра и развлечение. Вот развлекайся без меня. Бодя, який я щасливий. Ох, нарешті він поїхав. Прощай со всех вокзалов поезда, уходят в дальние края. Прощай, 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 мы расстаемся навсегда под белым небом января. Прощай, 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 прощай. Боня, наливай! Давай! И ничего не обещай, и ничего не говори. И як там далі, ну? И никому ничего не кажи. Под белым небом января. Куме не допоможе, я сам бачу. Валера, а ты чего повернулся? Щось забыл? Так подзвонил бы из Москвы, я б тебе привез особисто. Можно я у вас останусь? Що значить останусь? Ти маєш на увазі сьогодні останусь? А завтра знову поїдеш, так? Чого ти повернувся? В тебе совість є? Знущаєшся над людьми та ще й над рідними. Я завжди знав, що тобі начхати на мене. Ну давай, трошки перепочив і вперед. Я нікуди не поїду. Слухай, ти то його не гарячкуй. Не треба приймати необдуманих рішень. Ви що, не бачите? Я заболів. У вас какие-нибудь лекарства есть? Есть. Градусник и йод. Давати? Таблетки, антибиотики, иммуномодуляторы. Валера, тут нынешний клуб. Таблеток нема. Ну тогда извините, мне придется вас задержаться. Что ж ты сразу не сказал, что все так серьезно? Так, ну ты лежи. Я тебя швидко поставлю на ноги. Чудовище. Бодя! В тебе пігулки якісь є? Тобі навіщо? Та то не мені, то йому. Треба швидко поставити на ноги, відправити, поки не отямився. Пігулок немає, але в мене є одна настоянка. Я її на день народження готував. Правда, ніхто і не хотів пити. Виключно натуральні інгредієнти. Гірський мох, скорлупа перепілки і апельсинові корки. Ох, мощна річ! Я нею іноді жука бризкаю, ну щоб не борзів. Ти впевнений, що йому не стане погано? Він хлопець міський, звик до Мартіні. Не хвилюйся. У нас в Карпатах навіть лайно цілюще. Відвикне. Гей! Речі забираємо. І за проїзд мені хто заплатить? Я що, задурно їхав? А що ви там робите? А у мене теж є ліки. Угорський тонізуючий засіб. Модний енергетик. Додамо для проби. Давай. Треба перевірити. Ага. Протестувати. Так, але тестуємо потрошки. Домовились? Я... Само собою, в курсі діла. Давай. Ох.
Так. А що таке? Що ж це таке? Де Валера? Він повернувся і захворів. Ми його лікуємо. Все. Господи. Ой, Боже. Дитина захворіла, вони пиячать якусь гидоту. Куди? Ми ще не закінчили лабораторні тестування. То чекайте на фельдшера, а я повернуся і випишу вас. Точніше, вам. Угорське тонізуюче. Є невеличка ангіна, але що поробиш? Організм міський. Через тиждень має стати на ноги. За тиждень? А це якщо лікувати. Так, щоб не забути. Так. Ось вам пігулки. Будете давати по одній двічі на день. Ага. Світило. Рідкісне. Треба прискорити процес. Та як? Є перевірені методи. Ну, що сказав доктор? Сказав, що ти дуже хворий. Що в тебе... Карпатська лихоманка. І лікується вона тільки народними методами. Але ти не переживай, не хвилюйся. Він дав список. Тут все написано. А, то не воно. А, ось. Бачиш? Піявки, укус бджоли, кропива. Тощо. А можна без тощо? Можна. Чому ж він сам цього не сказав? Ну, не хотів тебе хвилювати. Він, знаєш, така дуже гуманна людина. Все розповідає тільки родич. Ну, я не знаю. Як ти так не дуже. Похоже, у мене ангіна. Ага, він так і казав. Але ніяка то не ангіна. Він так і сказав. Або так лікувати, або відправляти у Москву, бо тільки там є відповідне обладнання. Я согласен. Давай, пішли в іншу кімнату. Бодя, піявки готуй! Голодні! Вибирай. Повзе. Прописав. Точно, точно. Наша природа – то найкращий лікар. Ну, давай, готовий? Это что, пчелы? Зачем они здесь? Що ви тут робите таке? Чого дитина верещить? Не заважай, ми його лікуємо. А що в нього? Карпатська лихоманка. Господи! Невже карпатська? Угу. Ой. От немає що робити, Ксеня. Не зрозуміло. Давай біжи швидко, там твій Валера захворів. Якусь лихоманку підчепив, він відкачують його зараз. Ну, по-перше, він не мій. А по-друге, це такий тип, що може збрехати що завгодно і кому завгодно. Угу. Чула? То він тебе кличе. Може, востаннє, Ксеня. Ей, хто-небудь, попить принесіте? Дайте чоловіку води. Було б чудово таким чином пролікувати ще б добру половину нашого села. І недобру теж. Будемо вважати, що він зі мною розрахувався.
А чого тобі, дівчино? Я до вашого племінника, можна? Та ви ж то його розсталися. Це не важливо. Я чула, що він захворів і трохи хвилююсь за нього. Та не треба хвилюватись. У нього є родичі, завжди можуть про нього потурбуватись. То я пройду? Ну та йди, як прийшла. Гірше йому вже не буде. А ти тут чого? Тебе забула спитати. Хвору дитину треба ж провідати. Вон, пиріжки я напекла. З вами ж з голоду можна гигнути. Валерчик! Ні, ну, як він міг так підло поступити, повернутися, а? Треба йому ті процедури завтра повторити, і тоді вже па-па. Ой, убили, убили дитину, залікували до смерті іроди. В нього серце зупиняється, викликайте швидку і священника. Ой. Яку дитину, якого священника, що ви там мелите? В нього почалася незворотня реакція від вашого лікування. Він кличе вас для останнього слова. Валера! Валера! Ты был прав. Не следовало мне сюда приезжать. Видишь, как получилось. Леденька, что? Я вижу его. Что там? Я вижу туннель. Туннель? Да, свет. Прости меня, дядя Вань. Ти мене прости, Валера. То я у всьому винен. То я тебе до того довів. Це я тебе вигнав з дому. Це я, коли ти захворів, викинув пігулки і неправильно тебе лікував. Валера. Але мені допомагали. Бодя, чого ти мене не зупинив? Як ти міг? А ти ж, Тимко, це ви винні. І я. Ну, тогда можно считать, что мы в расчете. Один-один, дядя Ваня. Я вернулся. Всем привет с того света. Бодя! Високі літо, душі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потока патоки, твоя порядність, така спокуслива не я. Ловлю то полині і пестощі не я. Життя вимірюю кусами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність. Така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти.